Християнський табір з поглибленим вивченням англійської мови на території Лалівської ЗОЖ завершує свою роботу. Працював він тут майже впродовж тижня. Займатися з дітьми завітали гості зі Сполучених Штатів Америки. Приїхати сюди для нас справжнє щастя. Тут неймовірна енергетика дітей. Вони веселі та активні, дуже енергійні. Ми навчали їх не тільки англійської мови, а ще безліч занять з ними проводили. Рукоділля, спорт, уроки Біблії. Ми навчили їх багато пісень співати англійською. Українські діти не дуже відрізняються від американських. Вони так само щирі, привітні та чудові. Мені здається, вони дуже люблять співати, і ми співаємо з різними рухами. Вони дуже люблять спорт. А в нас був водяний день, і вони шариками з водою гралися. Вони дуже рукоділля, гарні уроки роблять. Їм дуже подобається спілкуватися з американцями. Тут дітлахи граються в активні ігри, співають, танцюють, займаються хендмейдом та мають ще безліч цікавих занять. Тут не вчать нічому поганому. Тут вчать лише доброму, світлому і розумному. Діти танцюють, співають, веселяться, але разом із тим і поглиблюють свої знання з такого предмету, як англійська мова. Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка тут панує. Розповідають, що розлучатися з тими, з ким познайомилися у таборі, буде важко. Ми дуже багато співаємо, танцюємо, маємо біблійні уроки, дуже цікаво, дуже сподобалося. Дуже класні ігри, дуже добрі лідера, з якими можна добре поговорити. Мені дуже сподобався цей табір. Я тут багато навчилася англійської мови. Не менше за дітей тішаться і їхні родини, які приїхали побачити, чим займаються юнаки у літньому таборі. Кажуть, раді, що їх дітлахи мають таку чудову нагоду відпочити. Побачили ту доброту, яку принесли наші американські друзі для наших дітей. Звичайно, що дуже прекрасно, що є такі люди. Це американці, які приїхали сьогодні. Практично ми закінчуємо наш третій річний табір, і вони за рахунок свій утримують і харчування, і розваги, і подаруночки. Дуже прикро, що у нас немає в Україні, в нашому, ну, я би хотів сказати, в районі, навіть коштів для того, щоб відпочивали діти-сироти, тобто пільгові категорії. Цей табір відрізняється все ж таки подачею. Ми побачили сьогодні, як за буквально за 10 днів діти об'єдналися. Вони створили 6 таких своїх таборів з своїми гімнами, з своєю назвою. На завершення Лалівський ЗОШ американські волонтери вручили цінні подарунки. А саме 2 проектори, 2 ноутбуки, фотоапарат та 88 електронних книг. Обіцяють, що повертатимуться на Закарпаття ще не один раз.